Алло. Алло, доброго здоровечка. Бажаю міцного, Юра. Що там, як? Та нічого, вже скоро буду повертатися. Та, чекаєте? Звісно, чекаємо. Чекаємо. Як ви там? Людей мало. Мало, я знаю, що мало. 48-річний Андрій Русенко з позивним «Оскар» на фронті з першого дня повномасштабної війни. Він служить у 103-й бригаді тероборони. Зараз на позиціях складна ситуація, каже Андрій Русенко. Найбільша проблема зараз – це нехватка людського ресурсу. Тому що якої би зброї ми не мали, все це не замінить піхоту. Не відбувається ніяких ротацій, вони там практично живуть. Єдине, що дозволяється, це раз десь на півтора, можливо, два тижні, там на один день виїхати десь помитися, там, попрати, прийняти душ. Через те, що дуже рідко хлопці потрапляють у відпустку, дуже багато часу розпадаються сім'ї. Андрій Русенко розповів, як вони переправляли військову техніку через річку Сіверський Донець. Це був початок Ізюмської наступальної операції. Наш підрозділ тоді мав відповідати за переправу автомобільної техніки. Щоб не допустити втрат, довелося вдатися до деяких хитрощів. Десь кількасот метрів по сусідству була наведена хибна переправа, яка нібито працювала, і ворог наносив удари по ній. Коли вечором ми підрахували, скільки нам всього вдалося переправити, ну це було 25 одиниць техніки, при цьому не втративши жодного свого бійця і автомобіля. На передовій важливо розмовляти українською, каже Андрій Русенко. Військовослужбовці давно зрозуміли одну просту істину. Говори українською, живіший будеш. Не раз було, що заходячи на нуль, ми чуємо російську мову, а коло нас просто стоять сусідні побратими там з різних бригад, там, чи Миколаївська, чи Житомирська, чи Харківська, чи як. І вони ж більш російськомовні. І ми були готові відкривати вогонь тільки через те, що ми чули російську мову у відповідь. У вільний від виконання бойових завдань час перехоплював та розшифровував дані ворожих радіостанцій, розповідає Андрій. Каже, інформацію, яку він звідти дізнавався, рятувала життя побратимів. Один випадок, я пам'ятаю, що коли я розшифрував координати і бачу, що це є розташування нашого одного з ротних пунктів. Ми по газах, чим дуже примчали швидко туди. Я пояснив, що негайно всі звідси забираються, бо зараз буде нанесений ракетний удар. І ще проїхавши буквально якихось пів хвилини чи хвилину, ми почули, що дійсно вибух ракети. Тоді, за словами Андрія, вдалося врятувати життя 30 бійців. Військовий розповів, як їм вдалося обдурити ворога. Це було у день його народження. Ми зробили ту їх хибну позицію, тобто видимість, що там хтось є. Ворог це помітив, і туди прицільно прилетіла ракета. В телеграм-каналі ми бачимо, як речник російського міністерства оборони розказує, що на знесення високоточного ракетного удару був унічтожений командний пункт одного із батальйонів 103-ї бригади. Ми знову ж таки посміялися, зібрали уламки ракети, десь відправили волонтерам, трошки музей. Ми самі до себе кажемо, ну що, покійнички, вже каже, пережили свою смерть. Андрій Русенко повертається на передову. Каже, налаштований повернутися з перемогою, адже удома на нього чекають син Орест, донечки Оксана та Катруся, яких за 2 роки війни бачив лише 4 рази. Ми мусимо перемогти у цій війні, тому що іншого виходу у нас нема. Ми зараз маємо цей шанс здобути реальну незалежність. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.